У Дніпрі в обласній дитячій лікарні медики рятують 4-річну Женю. Дівчинку винесли із полум'я 4 вересня, коли загорівся приватний будинок на вулиці Симунаєва. Там мала кілька днів гостювала у бабусі. Внаслідок пожежі у потерпілої обгоріло більше половини поверхні тіла. Волонтери збирають кошти і закликають дніпрян допомогти донорською кров'ю, адже маленька пацієнтка потребує кількох переливань щодня. Рештки Женіного одягу – це все, що лишилося з її речей після пожежі, показує бабуся Тетяна Уварова. В момент, коли спалахнув вогонь у спальні, вона дрімала. Крізь сон, каже, постійно чула. Онука крутилася поруч. Аж раптом… А пам'ять вже була такою, аж до потолка. Я аж нічого не пам'ятаю. Вже великий вогонь був. І вогонь почав вже склонятися. На шипанір вогонь як-то пішов. Я смотрю, я знаю, що вона повинна бути в спальні, повинна бути на кроваті, а на кроваті її ні. Дівчинка з переляку сховалася між стінкою та диваном. Поки її шукали, встигла обгоріти та надихатися сажі. На крики жінки прибігли сусіди. Один з них таки знайшов і виніс малу із полум'я. Звісно, ми тому мальчику не то, що благодарна, а взагалі. Він просто молодець. Він не розтірявся. Ну, я звісно, що взяти мені з баби? Що стало причиною загоряння, невідомо. Тетяна грішить на сірники, які могла знайти мала. Її донька, яка часто залишала Женю під наглядом бабусі, грішить на стару проводку. Ні один із дітей не грався ні спичками, ні зажигалками. Тобто це строго-настрого заборонено, і мої діти цього не брали. Я чомусь все-таки думаю, що це у нас була проводка в дальній кімнаті, коробка давно іскрила, ще коли я там жила. Сусіди ж переконані, трагедія сталася через те, що бабуся неодноразово прикладалася до пляшки. І в момент, коли сталася пожежа, теж була нетверезою. І навіть могла палити у ліжку. Бабушка вибіжала і навіть не позаботилася о тому, щоб достати внучку із пожежі, то, скоріше всього, так і було. Не були ні благополучними ні вона, ні її мати. Сьогодні на 4-річну Женю чекає вже друга операція. Лікарі намагаються фактично з того світу витягти дівчинку, яка кілька днів тому отримала більше 50% опіків тіла. Наразі мала перебуває в реанімації, її спеціально ввели в штучний сон, аби не страждала від болю. Нам необходимо постоянно поддерживать искусственную вентиляцию легких. Для этого также необходима седация ребенка, так как у ребенка еще есть и термическое повреждение дыхательных путей. На момент поступления проводили бронхоскопию, большое количество сажи удалили из дыхательных путей. Небезпеки додає й те, що половина уражених ділянок – глибокі опіки. У дитини, каже Артем Посунько, що й сильно отекли ноги, тож довелося робити глибокі надрізи, аби врятувати м'язи від стискання. Ми видалили частково опечену шкіру на спині та на сідницях, там де опік не такий глибокий, і вкрили рани ксеноімплантом. Це те, що називають штучна шкіра, для того, щоб закрити рану, щоб не було крововтрати. За фактом невиконання батьківських обов'язків проти матері потерпілої Жені, в якої є ще троє неповнолітніх дітей, у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 168. Мати залишила дитину на декілька днів цій бабусі, знаючи, що вона зловживає спиртним. Тому було прийнято рішення щодо відкриття кримінального провадження у зв'язку також з тим, що ця сім'я стоїть на обліку як сім'я, яка опинилася в скрутних життєвих обставинах і притягалась до адміністративної відповідальності декілька разів. Поки за життя дівчинки борються медики, волонтери закликають всіх небайдужих стати донорами плазми та крові, а ще відкрили збір коштів на лікування Жені. Тільки за 2 дні на препарати, що підтримують життя та пересадку шкіри, пішло 40 тисяч гривень. Лікарі ж кажуть, за найкращих обставин дівча буде в реанімації щонайменше ще місяць. Руслана Козиряцька, Андрій Сергієв, Галина Гусак. Новини на Д1.